І навіть на 12-му місяці кривавої війни вони ще існують. У Кам'янському СБУ викрила двох колаборантів. Серед ворожих поплічників – колишній співробітник одного з обслуговуючих підприємств регіону. Запроданець підтримував тісні зв'язки з росіянами через соціальну мережу. Він публікував антиукраїнські матеріали і закликав українців співпрацювати з окупаційною владою на тимчасово окупованих територіях. Ще одна зрадниця – колишня працівниця одного з об'єктів критичної інфраструктури. Жінка через свій акаунт у соцмережах вихваляла кривавого диктатора та підтримувала ідеологію РФ. Колаборантка також пропагувала зміну керівництва України і звільнення її від так званого нацизму. Співробітники СБУ викрили ворожих пропагандистів і припинили антиукраїнську агітацію. Під час проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень за статтею 111.1 Кримінального кодексу України двом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність.